Вітаю! Суспільне мовлення та громадський рух чесно продовжують спільний проєкт «Звіти наживо». Ми прагнемо змінити застарілі стандарти звітування посадовців на місцях. І сьогодні говоритимемо про права людини та їх дотримання у місцях несвободи. Тож я вітаю у нашій студії Олену Дємєнєву, регіональну представницю Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Запорізькій області, яка обіймала цю посаду до 12 квітня 2019 року, а також з нами на зв'язку протягом програми буде Юрій Піка, представник громадської організації «Україна без тортур» у Запорізькій області, а також він ще є громадським монітором національного превентивного механізму за дорученням Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. У студії для вас працює Інна Халеп. Також я хочу нагадати нашим телеглядачам, що ви можете телефонувати протягом прямого ефіру до нашої студії за телефоном 239-02-19. Триває наживо трансляція програми у Фейсбуці, а також на нашому сайті на сторінці UA Запоріжжя. Долучайтеся до обговорень, пишіть у коментарях свої запитання, будемо на них відповідати. Наприкінці програми телефонувати ви можете протягом усієї програми. І от, власне, я, пані Олена, добрий вечір ще раз. Дякую, що сьогодні прийшли до нас. Нагадую вам правила нашої програми. На початку ми вам надамо 5 хвилин для вашого звіту, потім ми обговоримо трішечки його, потім перейдемо до топ-теми щодо дотримання прав людини у місцях несвободи. У нас також будуть відео запитання від громадських активістів у відеозапису для вас. І ще наприкінці програми ми надамо вам 2 хвилини для підсумків нашого ефіру і обговоримо, що нам, якщо будуть якісь запитання у Фейсбуці. А зараз я хочу, аби наші телеглядачі детальніше познайомилися із нашою гостею, тож я пропоную візитівку. Дємєнєва Олена Васильівна. Освіта. У 1999 році закінчила Запорізький юридичний інститут МВС України за спеціальністю правознавство. Освітньо-кваліфікаційний рівень – спеціаліст. З січня 2009 року по лютий 2009 року – підвищення кваліфікації в Університеті економіки і права КРОК. Випускник проєкту «Міжнародне право в правозахисній діяльності. Дистанційне навчання адвокатів правам людини», який проводився з жовтня 2014 року по лютий 2016 року мережею будинків прав людини в Україні і Українською Гельсінською спілкою з прав людини. Закінчила навчання для юристів та адвокатів застосування міжнародних стандартів з прав людини, механізми захисту прав людини, передбачені системою ООН та інші, організованого Українською Гельсінською спілкою з прав людини та інститутом CELI Прага, Чехія, 2016 рік. Місця праці. З 3 лютого 2014 року по 14 липня 2017 року директор регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Запорізькій області. З січня 2016 року до 21 грудня 2017 року координатор громадської приймальні Української Гельсінської спілки з прав людини в Запорізькій області, основною діяльністю якої є безоплатне надання кваліфікованої правової допомоги громадянам, захист прав людини у Запорізькому регіоні, здійснення правопросвітницької роботи серед населення та підвищення його правової культури та правової свідомості. З серпня 2017 року до 21 грудня 2017 року регіональний координатор взаємодії з громадськістю Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Запорізькій області. З 22 грудня 2017 року по 12 квітня 2019 регіональний представник Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в Запорізькій області. Громадська діяльність. З травня 2014 року є членом Запорізької обласної організації «Союз юристів України». З лютого 2014 року є членом Координаційної ради молодих юристів при Головному територіальному управлінні юстиції у Запорізькій області. З 2 березня 2017 року є членом обласної громадської організації «Українська ліга розвитку паліативної та хоспісної допомоги». Є сертифікованим експертом і тренером Європейської програми освіти у сфері прав людини для представників юридичних професій Ради Європи. Програма HELP. Має відзнаку Союзу юристів України орден за заслуги 2-го ступеню.
от, власне, які ж посадові обов'язки у регіонального представника Уповноваженого з прав людини Верховної Ради України? Давайте подивимося. Основні посадові обов'язки під час роботи у секретаріаті Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Організовувати та брати участь у перевірках стану дотримання прав людини і громадянина державними органами та органами місцевого самоврядування, громадськими об'єднаннями, підприємствами, незалежно від форм власності, їх посадовими і службовими особами. Безперешкодно і без попереднього узгодження, без повідомлення про час та мету відвідувати державні органи та органи місцевого самоврядування, підприємства, незалежно від форм власності, а також отримувати відомості щодо з'ясування обставин подій за відкритими провадженнями та з інших питань. У разі виявлення підстав для притягнення до адміністративної відповідальності складати протоколи про адміністративні правопорушення за фактами невиконання законних вимог уповноваженого та представників уповноваженого, порушення законодавства у сфері захисту персональних даних, порушення законів України про звернення громадян, права на звернення і про доступ до публічної інформації, ненадання доступу до судового рішення або матеріалів справи за заявою особи, а також інші порушення закону України про доступ до судових рішень, відповідальність за які передбачена статтями 188, 212 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Запитувати та одержувати в установленому законом порядку необхідні документи, матеріали та інформацію від державних органів та органів місцевого самоврядування, громадських об'єднань тощо, незалежно від форм власності їх посадових і службових осіб. Є вичерпний перелік усіх посадових обов'язків Уповноваженого з прав людини Верховної Ради України. Це основні, аби наші телеглядачі мали якесь певне уявлення. Пані Олена, ви пропрацювали майже 2 роки так, на цій посаді, звільнилися 12 квітня нещодавно. І от у вас є, ви особисто брали участь у моніторингах у місцях несвободи, ну і в інших місцях. І у вас є 5 хвилин за регламентом нашої програми, аби прозвітувати про свою діяльність, тож прошу. Дякую, Інна. Я вітаю всіх телеглядачів, які зараз з нами. І хочу сказати, що дійсно на цій посаді я працювала майже 2 роки. Представник, регіональний представник Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини раніше не був представлений у Запорізькій області, тобто я була перша. Є певні напрацювання. Коли я складала свій звіт про роботу, мені було важко відібрати ті критерії, про які я хочу сказати, але я вибрала такі самі яскраві цифри. Отже, виїзних перевірок за цей період було здійснено 70. Виїзні перевірки, як правило, здійснюються за зверненнями громадян, коли вони вказують на те, що були тим чи іншим чином порушені їхні права, або це можуть бути власні ініційовані перевірки. Моніторингових візитів було здійснено 25. Моніторингові візити були здійснені до різних місць несвободи. 23 участі у судових засіданнях з метою здійснення моніторингу дотримання процесуальних прав учасників процесу, які зверталися з відповідними заявами. Було здійснено 77 прийомів громадян. Прийоми громадян, як велися на території міста Запоріжжя, так це були і виїзні прийоми, у місцях несвободи. Прийнято приблизно 700 громадян, це ті, які приходили самостійно, але дуже багато людей зверталися за телефоном, за консультаціями. І проведено та прийнято участь у просвітницьких заходах, що також дуже важливо для цієї діяльності, в кількості 57. Якщо в мене залишився час, я прошу його перенести для ефіру. Ну, так, ваш є час, але за вашим проханням, добре, тоді будемо переходити до ефіру. Ви сказали, от щодо моніторингів, вони здійснювалися за територією Запорізької області. Так, звісно, на території Запорізької області. І от ми підготували бліц-опитування, це не є якимось соцопитуванням, це от просто такий зріз людських думок. Щодо прав людини, от як наші громадяни розуміють, чи розуміють взагалі, що таке права людини? Давайте подивимось. Що таке, на вашу думку, права людини? Права людини – це те, що прописано в Конституції, як на мене. Тобто те, що вона може робити,
згідно закону. А як, на вашу думку, права людини можуть порушуватися? Знову ж таки, звертаючись до закону, якщо він не виконується, це порушення. Коли виконуються закони України і дотримуються права власності, нам скажемо, права на лікування, права на освіту. Коли людина звертається, наприклад, до органів правопорядку і їй відмовляють в її праві, це порушення її прав на життя, на освіту, на ті потреби людини, на які вона, в принципі, має розраховувати. Право на працю, право на безплатне здоров'я, не здоров'я, а лікування, і на освіту. Я вважаю, що це самі головні для людини. У мене пенсія і не мала, і не велика. Мені її не вистачає на зимній період, не вистачає на оплату опалення. Це що, нормально? Щоб не ущемляли самого чоловіка, так сказати. Це, щоб не обмежувало людину. Це гідність людини, можливість самореалізуватися, так сказати. Це щось на кшталт кріпосного права. Тоді обмежувалися права людини. Тоді ущемлялися чоловічі права. Права людини – це коли… Права людини – це коли людину десь обмежили, так сказати. То людина може звернутися, і твої права захищатимуть. Людина має себе відчувати захищеною законом. У нас відключили газ у домі. В мене під'їзді включили, а в сусідньому – ні. Чому? Тому що там десь не оплачено за газ. І ось люди вже тиждень сидять без газу. І я вважаю, що це теж порушення прав людини. Нарушення прав чоловіка. На вашу думку, чи близькі були наші громадяни до своїх думок, що таке права людини і їх порушення? Це для мене це саме болюче питання, оскільки дуже багато громадян, які зверталися і в письмовому вигляді, і усно щодо порушення своїх прав, не зовсім люди розуміють, де є порушення прав людини, а де є право порушення. Я хочу сказати, аби всі це знали, що мова про порушення прав людини йде там, де ці права порушуються з боку держави, посадових, службових її осіб або державних органів. Коли йдеться мова про те, що там сусід не так встановив забор або порушив якісь там межі, це є, звичайно, якісь стосунки, правопорушення, які можна вирішувати в судовому порядку або звертатися до правоохоронних органів. І саме на уповноваженого покладено контроль за здійсненням, контроль щодо дотримання конституційних прав громадян. Ми підготували інфографіку таку невеличку, зробили вибірку. У нас програма більше присвячена сьогодні місцям несвободи. І от, власне, що таке місця несвободи? Давайте подивимося, увага, на екран. До них належать кримінально-виконавчі установи, слідчі ізолятори, заклади примусового лікування, військові частини, психіатричні заклади, пункти тимчасового розміщення біженців, приміщення для транзитних пасажирів у пунктах пропуску через державний кордон, будинки дитини, інтернати, притулки для дітей, центри соціальної реабілітації дітей та осіб з інвалідністю, психоневрологічні інтернати, геріатричні пансіонати, будинки-інтернати для громадян похилого віку та осіб з інвалідністю, пансіонати для ветеранів війни і праці. Ми цю інформацію взяли з інтернет-ресурсу Вікіпедія, вони посилаються на різні правові і законодавчі документи. Цей перелік не є вичерпним, це такий основний, аби наші телеглядачі мали уявлення. Чи правильно ми зробили так, на вашу думку, чи чогось не вистачає? Так, дуже правильно, і можна розширювати. В Україні налічується більше 40 типів місць несвободи, і завжди, коли я проводжу правоосвітні заходи, є у мене таке питання, що ви вважаєте, що таке місце несвободи? Як правило, перша відповідь – це установа виконання покарань, тобто де засудження відбувають покарання.
покарання. Насправді дуже багато таких місць несвободи, вони мають різне підпорядкування. І що стосується самого визначення місця несвободи, це те місце, де людина залишається попри її волі, не може самостійно покинути це місце, залишається в цьому місці за розпорядженням, за наказом. У нас бувають також неформальні місця несвободи, окрім тих, які ви перелічили. Неформальні – це які? Давайте пояснимо. Ну, наприклад, центри з реабілітації, там, де лікують людей від залежності, там, алкогольної або наркотичної залежності. Це також вважається місце несвободи. Будь-яке місце, де тримається людина і не може самостійно покинути це місце. Або в силу розпорядження наказу, або в силу якихось фізичних або психічних можливостей своїх. Ну, ми також підготували інформацію, наша творча група. От щодо прав громадян, які знаходяться в цих місцях несвободи, які права найчастіше порушуються, давайте подивимося на екрані. Це люди мають право мати хорошу їжу, хоч якусь їжу, насправді не лише хліб, мати нормальний туалет і ванну. Насправді просто туалет часто буває і баню раз на тиждень. Мати де спати, нормальні умови для проживання. Насправді часто буває сунуті по двоє ліжка або бетонна підлога в ізоляторі чи сон по черзі із співкамерниками. Мати доступ до ліків. Насправді це може бути прострочена аптечка лише з активованим вугіллям і повна відсутність зубів у клієнтів закладу, бо стоматолога запрошувати дорого і важко. Мати можливість розпоряджатися коштами, що тобі виплачує держава. Насправді буває, що ці кошти присвоюють собі директори закладів, якщо їхні клієнти фізично недієздатні особи. Це інформація з ресурсу «Ачоніт», з інтернет-матеріалу журналістки, яка от брала участь у моніторингу. От які ще права порушують, от на вашу думку, часом? Різні установи, де можуть триматися люди, взагалі в кожному місці йде різна мова про, так сказати, різні порушення. Ну, наприклад, що стосується слідчого ізолятору, або це може бути установа виконання покарань, та дуже часто це постає питання сунуті ліжка, малі площі, де розміщуються, тримаються особи дуже довгий час, наприклад, в СІЗО, да, там люди можуть перебувати і рік, а то й більше. Якщо це мова йде, наприклад, про притулок або дитячий будинок, так, там частіше йде мова про якість харчування. Наприклад, останній випадок, який ми бачили, це, ну, не буду казати установу, яку ми відвідували, але виявилось таке, що продукти харчування зберігаються разом із будівельним матеріалом взагалі. Тобто картопля, а рядом відкрита банка з фарбою і вапно замішане у відрі. Якщо ми будемо брати, наприклад, інтернат, де тримаються діти, ну, як правило, це медична допомога. Раніше дуже гостро стояло питання також надання, ненадання або неналежного надання медичної допомоги, що стосується СІЗО, установ виконання покарань. Але наразі ця ситуація покращується, оскільки створені спеціальні центри, які відповідають за надання медичної допомоги. От вас охоче пускають на територію цих місць несвободи, коли ви робите моніторинг? Це передбачуване питання, оскільки дуже багато людей його ставлять. Що стосується установ пенітенціарної служби? Взагалі ніяких питань немає, ніяких перешкод не створюється. І я тут хочу сказати спасибі нашій обласній прокуратурі, оскільки вони систематично проводять заходи, правоосвітні заходи, на які запрошують мене, на які запрошують керівників цих установ пенітенціарної служби, де я розповідаю про те, що я маю право робити, в який час, послідовність дій і так далі. Що стосується закладів, які відносяться до інших сфер, наприклад, ті ж інтернати можна брати. Ну, там може бути питання, хто ви, а що ви, а ми не чули, а навіщо ви прийшли. Що ви робите, коли ви бачите порушення? От, чи можете ви вплинути та змінити цю ситуацію? Порушення, коли мене не допускають, це також порушення. В такому випадку я мала право складати протокол за невиконання законних вимог уповноваженого або його представників. І хочу сказати, що жодного протоколу складено не було, оскільки ситуація вирішувалася на місці. Тобто були усунуті недоліки? Недоліки щодо допуску моніторингової групи усувалися, саме так.
А якщо стає питання щодо виявлених недоліків і подальшої, що ми робимо з цим подальше, так, я зрозуміла, так? За результатами моніторингового візиту, будь-де ми його проводимо, я складала звіт за встановленою формою, звіт направлявся до уповноваженого, і за результатами звіту складалися проекти листів реагування. Ці листи реагування, вони фіксують ті порушення, які були зафіксовані, адресуються або якусь в вищестоящу організацію установу, або безпосередньо до міністерства відомства, якому підпорядковується певний заклад, і вказувались конкретні дії, які необхідно провести для усунення в подальшому або усунення, яке відбувається, прав людини, усунення порушення прав людини. Ви знаєте, наша творча група, ми побували у Запорізькому нашому СІЗО, вони зараз роблять там низку таких ремонтів. Давайте подивимося сюжет, от СІЗО, як воно так, виглядає так. За кордоном, так сказати. Ось таку камеру для жінок нещодавно відремонтували у Запорізькому СІЗО. Тут облаштували куток для харчування, поміняли комунікації та сантехніку. Начальник установи Олексій Азаров каже, ремонт камери завершили нещодавно. Загалом умови утримання людей у Запорізькому СІЗО різні. У камерах знаходяться від 2 до 8 осіб. Та спростовує міф про те, що місць у слідчому ізоляторі не вистачає. Ні. Люди не сплять по черзі. Значить, був період, коли жорстко Генеральна прокуратура проводила моніторинг площі, вимірювала наша прокуратура Запорізької області, відділ по нагляду, який курирує нашу службу. Значить, було вирізано майже, дай Бог пам'яті, десь близько 350 спальних місць, ліжок зайвих. Тобто, провели заміри камери площі, відмінусували санвузол і встановили кількість ліжок згідно площі. Ось, якщо це там санітарна частина, там трохи менше, якщо це жилі камери звичайні, то там більше. Тобто привели в повністю відповідність. І згідно цієї відповідності слідчий ізолятор розрахований на 846 ліжок, а тримається у нас зараз 670 осіб. Це разом з транзитно-пересильними, з жінками. Також у слідчому ізоляторі відремонтували кімнату для відпочинку персоналу. Ремонт тут тривав протягом останніх 3 місяців. Наступний об'єкт, котрий зазнав реконструкції, кімната для побачень, котра умовно ділиться на 2 сектора – безконтактна за склом та місця для бесіди за столом. Поруч знаходиться харчоблок. Тут здійснили ремонт завдяки підтримці Червоного Хреста. Організація виділила 1 600 000 гривень благодійних коштів. Роботи завершили у 2018-му наприкінці вересня. Приміщення ділиться на кілька секцій. Спочатку прийом та розподіл овочів та інших продуктів харчування, зазначає Олексій Азаров. Буде виходиться складно на сутки продовольствия, руки всі, звішування проводять, і хлібний. Сектор режеться хлібушек, храниться, розвозиться. Під час нашого візиту на кухні якраз завершували готувати обід. Наразі ремонтні роботи тривають у медичній частині Запорізького СІЗО. Нам показали приміщення, де триває або був здійснений ремонт. Начальник Запорізького слідчого ізолятора Олексій Азаров, він не приховує, що умови різні взагалі в камерах від 2 до 8 осіб. Ви там були 2 роки тому, так, із моніторингом. І так. От можна зараз ми також ще раз подивимося ще один матеріал. От тоді були виявлені порушення у так званому транзитному відділенні. Так, так. Воно вже зараз відремонтовано. Ми зараз подивимося, давайте подивимося коментар начальника СІЗО, як його відремонтували, і ще потім повернемося до розмови. Так. Що
Що таке камери збірного відділення? Це камери, через які особи прибувають в слідчий ізолятор та вибувають зі слідчого ізолятору. Особи там розміщуються до 2 годин з метою проведення обшуку, медичного огляду, ознайомлення, якщо це особи прибувають до слідчого ізолятору з ІТТ, значить, вивчення особових справ засуджених та ув'язнених, точніше, ну, з ІТТ прибувають в заарештовані. Якщо транзитно-пересильні особи, про тих, яких ми балакали, що слідують там, місто Дніпропетровськ, місто Маріуполь, там, Одеса, то це запаковані справи, і їх не вивчаємо. Щодо ремонту, був проведений ремонт там в 16-му, в 17-му році. Значить, це було, спочатку це був перекритий дах першого режимного корпусу, бо не було сенсу проводити ремонт, якщо не протікав дах. Значить, допомагали бюджет облради, виділили кошти 525 тисяч десь гривень, півмільйона, не можу там десь в цифрах помилитись. Значить, був закінчений ремонт крівлі, і після цього було прийнято рішення про ремонт камер збірного відділення, яке припало якраз на перевірку уповноважених з прав людини, які перевіряли та винесли там висновок, що в жахливому стані вони перебувають, ці камери. Десь місяця за 2-3, навіть, мабуть, ми їх підремонтували. Це були замінені пластикові вікна. Це було повністю відшпакльовані стіни, лавки, столи, каналізація, вентиляція примусова, ось освітлення, перевели на LED-освітлення сучасне, яке не мало споживає електроенергії. Ну, скажімо так, вже 2 роки воно функціонує. Частково час від часу приходиться їх там трошки підкрашувати, тому що нагрузка велика, люди часто їздять, дуже швидко приводять в, скажімо так, не зовсім добрий стан ці камери. В даний момент там проводиться робота однієї камери по переобладнанню в санпропускний, щоб особу могли глянути медичні працівники, могли її, скажімо так, народним язиком покупати, постригти. От, виявити в неї всі тілесні там ушкодження, якщо такі є, татуювання і все таке. Зараз, ну, відремонтували, ми частину бачили цього ремонту, тобто воно вже, це відділення в належному стані, і аби порівняти, от, як стало, як було, так, бо, ну, начебто нічого особливого не зробили, так, на перший погляд. Олексій Азаров, він надав нам фотографії, це як було тоді 2 роки тому. Давайте подивимося ці кадри. Наприкінці травня 17-го року закінчили ремонт збірного відділення, а в 11 місяці в місто Київ на отримання даної подяки. Але їхав, не сподівався, що її отримає. Це от, це фотографії, які умови були. От, пані Олено, ви можете долучитися і розказати. Я хочу сказати, що дуже змінилося, і можна сказати, що це взагалі виглядає як 2 різні установи. І Запорізький слідчий ізолятор – це одне із тих закладів, де дуже швидке реагування на будь-які зауваження відбуваються. І хочу сказати, що 2 роки тому це був не єдиний моніторинговий візит, і був взагалі такий період часу, що я щодня ходила, мене кожен день розпочинався з того, що я відвідувала Запорізький слідчий ізолятор. І зміни справді відбуваються, і за це, ну, велика вдячність керівництву, звісно. Які, ну, ми бачили, так, що вже зробили ремонт, і так, вже всі ці стіни, вони вже зашпакльовані, пофарбовані. І от, власне, яка ситуація в інших місцях Несвободи у Запорізькій області, от що можна сказати? Різна. Відрізняється, будь-який заклад відрізняється один від одного. Що стосується саме установ
відбування покарань, тобто установ пенітенціарна служба. Так, там відбуваються ремонти десь краще, десь гірше, але все залежить від фінансування. Тобто, ну, є деякі проблеми. Дуже бувають проблеми із їжею, так, ось там, особливо це стосується людей, які знаходяться на певній якійсь дієті. Це може бути і цукровий діабет, і ще щось, тобто не дотримується цього надання, повертаємося, опять же, до надання медичної допомоги або неякісне надання і так далі. Що стосується самих приміщень, умов перебування, вони дуже різні. Як ви розумієте, будь-яка установа виконання покарань, вона не складається з якоїсь однієї камери. Тобто це величезний заклад. Якісь кричущі випадки такі були зафіксовані, на які вам довелося реагувати от протягом останнього часу? От можете навести приклади? Кричущих випадків, що стосується установ пенітенціарної служби, не було. Тобто, інших закладів несвободи? Інших закладів несвободи. Єдиний випадок, такий кричущий, я можу сказати, це був Дніпровський відділ поліції, і це було у березні цього року моніторинговий візит, де керівник цього відділу не допускав взагалі моніторингову групу до проведення моніторингу. Були певні листи реагування, і, наскільки мені відомо, по всій Україні є розпорядження про те, що необхідно проводити заходи щодо навчання, щодо компетенцій уповноваженого, що він має право робити, щодо допуску уповноваженого і так далі. Ну, це був такий найкричущий випадок, оскільки ми так і не змогли встановити, яким чином ведеться облік тих осіб, які затримані. Взагалі це ніде не фіксується. Тобто, скільки наразі людей тримається затриманих у Дніпровському відділі поліції, ніхто вам не скаже. Ми ще, от, власне, зробили такий матеріал, у яких умовах перевозяться затримані у Запоріжжі, і, ну, або люди, які їдуть, ну, яких доставляють до зали суду. Давайте... Автозаки, вагонзаки – це також є місцями несвободи. Так, місця несвободи. Давайте подивимося коментар. Це командир відділення конвойної роти Олександр Сазонов. На даний час в нашому підрозділі знаходиться три автомобілі. Один ГАЗ 3302 «Газель», ось вона, і два автомобілі «Форд Транзит». Нових видали в 2017 році. На даний час один автомобіль знаходиться на виїзді. Почнемо з «Газелі». Вона була видана в 2008 році. Характеристики які? Ну, вже якби рік випуску сам за себе говорить. Форд Транзит більш новий був виданий в 2017 році. В ньому знаходиться кондиціонер як і для персоналу конвою, так і для затриманих. Автономний обігрівач теж. А так все нове. Кількість місць для перевезення 9 затриманих. 4-5 камер одиночних і одна камера для 4 осіб затриманих. Крім того, знаходиться 6 співробітників поліції. 3 знаходяться в салоні кабіни і 3 знаходяться поряд з затриманими. В «Газелі» 7 чоловік затриманих, не більше, в «Форді» 9. В старому авто немає ні кондиціонера, все старе вже. В нових автомобілях більш все удосконалено, і кондиціонер в кожну камеру, і автономний обігрівач, він постійно працює. Комфорт більш вдосконалений, ніж на старому автомобілі. Пані Олено, от чи доводилося вам, ну, от, моніторити оці умови, яких доставляються затримані, перевозяться? Ні, автозаки, проводити моніторинг автозаків не доводилося. І, судячи з ролику,
Мені також важко сказати, чи дотримуються там права, чи не дотримуються, оскільки я можу сказати, коли я побачу це своїми очима, скажімо так. Але хочу сказати, що є рішення Європейського суду з прав людини, де було встановлено жорстоке поводження саме щодо неналежного перевезення і в дуже великі морози, наприклад, людей без опалення і так далі, вони тривали часто. А в якому місці? Не припомню я, в якому місці, але такі рішення є. А скажіть, а ви під час своїх моніторингів ви бачите, коли вас, наприклад, обманюють? Ну, намагаються зробити вигляд, там щось приховати від вас? Є якісь ознаки? Приховати від нас завжди щось намагаються, але це практично неможливо, оскільки ми маємо право відкривати будь-які зачинені двері, входити в будь-які зачинені двері, ну і проводити огляд, скажімо так. Я хочу, давайте ми надамо слово вашому, так сказати, помічнику Юрію Піке. Він представник громадської організації «Україна без тортур», з нами на зв'язку. Він також стежить за нашим ефіром, він також проводить, здійснює моніторинги. От щодо його досвіду, щодо дотримання прав людей. Тож увага. Добрий вечір. Доброго вечора, студія, телеглядачі. Мене звати Юрій Піка, я є громадським монітором з 2016 року, здійснюю візити з представниками Уповноваженої Верховної Ради з прав людини. Тісно співпрацюємо. Які порушення, от недотримання, от вас вразили, на які ви впливали, щоб їх виправити у місцях несвободи були? От найчастіше, з вашого досвіду. Порушень дуже багато. Не тільки, скажімо так, я відвідував моніторингові візити не тільки по Запорізькій області, а й в других областях України. Як Запоріжжя виглядає на тлі всієї України? Скажімо так, Запоріжжя на якомусь середньому все-таки рівні. Є області, в яких місця несвободи в гірших станах. Це і психоневрологічні диспансери, і так далі. А що ви робите, от, коли бачите, ви громадський активіст, от, чи є у вас важелі впливу на державних посадовців? Після моніторингового візиту ми разом з Уповноваженим з прав людини пишемо звіти. Пишемо звіти за результатами моніторингового візиту. І потім уже за порушеннями складається реагування. Ми вам дякуємо, що змогли долучитися до нашого ефіру. Будемо сподіватися, що ще будемо з вами на зв'язку. І я, власне, хотіла перейти до іншого блоку, це запитання від громадськості. У нас є запитання до вас від Галини Азарової, вона регіональна координаторка центру UA та руху «Чесно». Прошу, перше запитання. Якою причиною стало саме покидання цієї посади представника уповноваженого в нашому регіоні? Як ви могли бачити, вже дуже тривалий час, більше 14 років я займаюся правозахистом, захистом прав людини, як на національному, так і на міжнародному рівні. Провожу багато правоосвітніх заходів, ну і представляю і в судах, і в інших органах права людей. А чому так сталося, що ви покинули цю посаду? Було запитання. Чому ви покинули цю посаду? Чому я покинула цю посаду? Так, було запитання. Так, якщо ви можете відповісти. Є об'єктивні підстави, чому я покинула цю посаду, але хочу сказати, що ця робота, вона дуже-дуже цікава, вона дуже відповідальна, це статусна робота, це робота, яка забирає увесь твій вільний час, але звільнилася я за власним бажанням. Чи є вже новий призначений у Запорізькому регіоні уповноважений з прав людини? Ні, на даний час ще немає, і вакансія, ця посада, вона вакантна. І тому я бажаю особам, які мають в собі сили, мають впевненість, якщо ви побачите, що відкрита вакансія і шукається відповідна особа, то подавайтеся.
Ви продовжите займатися правозахисною діяльністю? Так, громадською? Протягом тривалого часу я як займалася, На даний час, зараз? На даний час я займаюся правозахистом. Тобто. Я є заступником голови Запорізької обласної організації Союзу юристів України, є членом комітету по захисту прав людини, тобто це як було, так і залишилося зі мною. А ви будете надалі здійснювати моніторинги як громадський діяч? Звісно, так. Я не впевнена, чи це буде відбуватися саме з секретаріатом уповноваженого з прав людини, але буду. Щоб ви знали, це можуть здійснювати і громадські організації, і інші інституції, в тому числі і європейські інституції. Давайте послухаємо друге запитання. Тож увага. Чи контролюється якось якимось чином виконання рекомендацій, які залишаються поза результатами моніторингових візитів та саме дотримання прав людей у цих місцях? Як я сказала, складаються акти листи реагування, вони підписуються або уповноваженим, або відповідними представниками за правами уповноваженого. Вони надсилаються до міністерств, відомств або вищестоящих організацій і встановлюється певний строк в один місяць, щоб були порушені запитання вирішені, ну і надана відповідь, яким чином вирішено те чи інше. У випадку, якщо є необхідність, а як правило це так і робиться, проводиться повторний моніторинговий візит, там за сплином якогось часу, місяць, два, три, півроку. Ну ви контролюєте, чи виконав заклад, чи установа ваші рекомендації? Так, так, звісно. Звісно, це називається повторний моніторинговий візит. Якщо не виконується, таке буває? Що далі? Це називається невиконання законних вимог уповноваженого, тягне за собою складання адміністративного протоколу. Ну і далі, звісно, пишуться відповідні подання. Як часто таке буває? Ви знаєте, останнім часом такого не було. Тобто всі зауваження, які виписуються, вони всі устраняються. А як до вас взагалі, чи можна зараз звертатися до вас? Звісно, можна. Ну, не до мене особисто, а ми зараз кажемо про Офіс Уповноваженого з прав людини. Звісно, можна в письмовому вигляді. Можна звертатися на електронну пошту, можна відправити свою скаргу звичайною поштою, можна дзвонити на гарячу телефонну лінію. Є два телефони, котрі працюють протягом робочого часу. Тобто це сайт Уповноваженого з прав людини Верховної Ради України? Так. Тобто так. Там всі є контакти, так, і людина може знайти і зателефонувати. Так, дуже легко за допомогою інтернету, так і називається, Уповноважений Верховної Ради України з прав людини. Угу. Давайте послухаємо третє запитання. Так. Ще одне питання, яке цікаве, чи проводяться на нашому регіональному, місцевому рівні якісь інформаційно-освітні заходи щодо взагалі прав людини, дотримання прав людини як для суспільства, так і безпосередньо персоналу, який працює у цих місцях несвободи. А також цікаво, чи знають вони про нормативно-правові акти, якими це регулюється. Гарне запитання. Дуже багато правоосвітніх заходів, і про що я звітувала на початку передачі, проводяться мною особисто. Я знаю, що є громадські організації, які також залучаються до цього. Дуже багато заходів проводиться у нас в Головному територіальному управлінні юстиції в Запорізькій області. Це можна відслідкувати і за Фейсбуком, і за їхнім сайтом. Що стосується мене, так, всі органи державної влади щодо доступу до публічної інформації, щодо звернення громадян, щодо діяльності уповноваженого, регулярно проводяться такі заходи. Ще раз скажу, дуже багато кількість проводить обласна прокуратура. Це такі просвітницькі заходи, навіть так. Для тих посадовців, які... Ну, яких ви моніторите, якщо так можна так, казати. Органи державної ради. Розуміли, що таке моніторинг, тобто так? Так, так, так. А скажіть, чи бували, що ви зверталися до прокуратури, чи виявляли ви такі випадки, за якими були такі ознаки кримінальних правопорушень, не просто адміністративних якихось там, що щось усунути? Ні, я не зверталася до прокуратури, але мені відомі випадки. Це, я хочу сказати, дуже рідко відбувається і відбувається в кричущих ситуаціях. Наприклад, у Луцьку.
наш мій колега, він пішов до дитячого будинку і там виявив, діти були в сінцях. І коли він став запитувати, а що це, вас хтось б'є тут? І ми повідомили, що так, нас б'ють вихователі, оскільки ну, там, за різні проступки. І буквально за 5 хвилин уже на місці була викликана і прокуратура, і швидка медична допомога. Так буває, але в мене не було. Я зрозуміла, що не було. Ми зараз, я хочу перейти до, знайти от коментарі у Фейсбуці. Угу. Є два запитання. От, так, ось відкрився планшет. Пан Олексій запитує, чи порушували поліціянти з Рівного право людини на протест, коли затримали двох пікетувальників 25 травня у Рівному. Не можу такий, сказати на це. Ви не знаєте цієї ситуації. Ні. Так. Ще одне запитання. Умови утримання ув'язнених у закладах обмеження волі зазнають великої критики. Чи плануються зміни у цій сфері? Ну, тобто умови, я так розумію, що людина каже про незадовільні умови. Незадовільні умови. Умови ув'язнених. Якась реформа, тобто, чи от не можу які відповісти. Взагалі, які мають бути умови в місцях от для ув'язнених? Тобто це обмеження волі, але умови вони мають бути гідними чи якими? Так, ви правильно кажете. Не можу я сказати, як вирішити це запитання. І коли ми ставимо, що у вас там є такі порушення, наприклад, там, де особи відбувають покарання, завжди все сходиться до того, що дуже не вистачає фінансування на проведення тих же ремонтів або заміну якогось обладнання і так далі. Тому ну, мені важко взагалі на це відповісти. Що стосується умов тримання, звісно, є стандарти, є правила, і дуже часто ми керуємося такими мірами, що все повинно бути по-людськи, що стосується людської гідності, так, як ти її виміряєш. І дуже багато моніторів, які працюють з нами, вони, наприклад, не мають там відповідної освіти, але вони обізнані щодо тих стандартів, які повинні дотримуватися. І я завжди кажу, ви звертайте увагу на те, що якщо вам щось здається, що щось не по-людське, зразу мені кажіть про це, і ми будемо це фіксувати. Ну, наприклад, не може ліжко людини бути поставлено впродовж до туалету. Так? Це не по-людське. Ще хотіла запитати, от щодо ув'язнених, які залишилися на окупованій території? Так. От, чи досліджували ви цю тему? Яка там ситуація? Ті, наприклад, які із Запоріжжя? Запоріжжя не можу сказати, але також сайт уповноваженого є повна інформація. Дійсно, це кропітка робота, і вона так дуже не поширюється, але Денісова Людмила Леонтівна, яка є наразі уповноваженим Верховної Ради, вона здійснює передачу таких осіб на територію України або для подальшого відбування покарання, або там для заміни, або ще щось. А взагалі це можливо перевести звідти так, ув'язнених? Так, таке так, відбувається так, зараз? Так, відбувається. Є приклади? І, ну, приклад, мабуть, в цьому місяці 60 осіб було передано. І для да, для подальшого відбування да, на території України. На території України. Пані Олена, у вас залишається от 2 хвилини для того, аби зробити підсумок сьогоднішньої нашої програми. Тож я даю вам слово. 2 хвилини. Мені люди питають дуже часто, чи порушуються права людини в Запорізькій області? Так, порушуються. Чи не можете ви порівняти з іншою якоюсь сусідньою областю? Ні, не можу. Я не можу сказати, що права людини порушуються трошки або порушуються багато. Я можу сказати, що вони просто порушуються. Що стосується міст несвободи, на території Запорізької області їх налічується 177. Я сюди включала всі місця несвободи, в тому числі і інтернати, і психіатричні лікарні, і так далі. Постійно та періодично перебувають в цих установах, 177 їх, приблизно 22,5 тисячі осіб. Чи обізнані люди, які знаходяться в місцях несвободи, що діяльності уповноваженого? Так. І це перші особи, які будуть звертатися, які знають, куди звертатися і що писати. Я бажаю мешканцям нашого міста
читати Конституцію, більше цікавитися, що таке права людини, більше цікавитися взагалі, яким чином їх можна захищати, куди можна звертатися, окрім, наприклад, суду або до Запорізької обласної державної адміністрації. Є дуже багато інших установ, є громадські організації. І хочу побажати тим особам, які будуть мати намір брати участь у конкурсі на зайняття вакантної посади регіонального представника, я бажаю удачі і хочу сказати, що це кропітка і важка, і відповідальна робота. А скажіть, от коли ви безпосередньо спілкувалися, ви ж спілкуєтеся, так? От безпосередньо вас залишають наодинці, так, часто з мешканцями цих міст несвободи, аби вони могли спілкуватися без свідків, так? Конфіденційна бесіда. От на що вони скаржаться? І я хотіла ще запитати, одне таке запитання, чи вистачає місць в інших колоніях? Чи немає браку місць? От СІЗО сказали, що... Немає браку місць, ні. Тобто, щоб спали люди по черзі, ні, як такого, кажуть? Ні, такого немає. На території Запорізької області точно немає. На що скаржаться? Різні, дуже різні скарги. Але бувають частіше... скарги якісь надумані? Бувають. Або провокації. Бувають надумані, але це дуже просто. Це перевіряється за допомогою документів або опитування інших осіб, на що я мала право опитувати будь-кого, кого я буду вважати за необхідне. Бувають і таке. Частіше в місцях несвободи скаржаться особи на погане надання медичної допомоги або взагалі на надання. Оце основне. У нас є буквально одна хвилина до кінця, і я хочу надати от слово все ж таки пану Юрію Піки, який з нами на зв'язку, представник громадської організації «Україна без тортур». Пан Юрію, от що ви можете сказати, якщо коротенько, от щодо дотримання прав? Коротенько, у мене ще питання от до Олени. Олено, скажіть, будь ласка, коли ви працювали представником уповноваженого з прав людини в Запорізькій області, ви відвідували місця несвободи з громадськими моніторами, так? Скажіть, будь ласка, чи є це комфортно для вас? Чи щось потрібно покращувати все-таки в організації запорізьких громадських моніторів? Як представник? У нас дуже обмаль часу, якщо от можна, буквально 30 секунд. Так, я, мабуть, упустила і не сказала цього відразу на початку передачі. Хто такі взагалі громадські монітори? Да, що це за люди і що вони роблять? Взагалі, що таке національний превентивний механізм? Україна ратифікувала у 2006 році додатковий протокол, факультативний протокол до Конвенції проти катування людського поводження, що принижує гідність. І в 2012 році до закону про уповноваженого були внесені зміни і покладено функцію виконання цього національного превентивного механізму саме на уповноваженого Верховної Ради. В інших країнах, наприклад, ця функція покладається, може бути створений додатковий якийсь спеціальний орган. І хочу сказати, що у нас в Україні діє сильна модель «Омбудсмен плюс», і оцей плюс – це завдяки громадським моніторам, представники громадськості, які добровільно, безоплатно здійснюють цю роботу. Вони разом з представниками секретаріату уповноваженими, як службовими особами, відвідують такі місця. От було запитання, так. Чи комфортне це? От можна, бо ми вже маємо завершувати. Не те, що комфортно, це дуже гарно. І я ще раз скажу, що це сильна модель омбудсмена, оскільки всі мої дії, які я здійснюю в процесі моніторингового візиту, вони підкріплюються цими незалежними громадськими моніторами, котрі не дадуть мені вписати будь-яке зайве слово до мого світу. Ми вам дякуємо, що сьогодні були з нами на ефіру. Будемо прощатися. До нових зустрічей.